Так, дивимося, що зробив. Значить, 2 ряда положив, тупо сплошну вирівняв поверхню, все нормально. Видно, що там пол просів, ну нічого, пол потім зроблю. Так, тут в принципі 2 ряда одинакових. Красним кирпичом на глині положив. Просто перший ряд кирпич так, в цю сторону в основному йшов, а другий ряд так в основному. Розміри получаються ширина 1,30 м, довжина 2,0 метра. Так, ну і перестінок. Далі почав там, трохи глини оставалося, перестінком далі прийшовся. Все кладу, ну так я вирішив, не знаю, так робиться чи ні, ну я так буду робити. Все буде із перестінком муруватися. І грубо, і перестінок. Так, дальше по идее буду делать все, дверки. Для попела і стеклом вирішив зробити, щоб тепло давало теж. Так, дверки маленькі, вже будуть на другий ряд, я так думаю, ставати. Тут вже я відмітився, рисочки, як там, куди його виставляться. Так, виставляюся, кирпичики, решотки, колесники, вроді називаються. 2 візьму. 2 штуки вибрав із кучі. Там є ще що вибрати, ну вони такі вже лопнуті. 2 вибрав самі кращі. Получається, длина обща получиться 45 см. Я думаю, з головою хватить. У кума одна, вроді би така коротенька, то каже маловато. 25 см. Маловато. 45 це буде вже достатньо. Так, ширина у них тут 30. Так. Є таке діло. Ну, виставляюся і вже перехожу на раствор із вогнетривкої смісі. Так. І кирпич вогнетривкий вже буде зверху. Я так зрозумів, що значить, все закладую вогнетривким, кроме цієї ємкості під попел. А так все закладую третій ряд вогнетривким. Все, їдемо далі.